Давайте почнемо з вашого роману, який ви презентували, наскільки мені відомо, в рамках Літфесту. Це був ваш останній, чи, ну, ось цікаво. Тепер кажуть крайній. Ось чому от я хотіла запитати вас, як самописьменника, як людини, який працює зі словом, чому ми стали замінювати останній на крайній? Там? Тут у мене є припущення, ну, таке серйозне воно, це ніби ментальність суспільства, яке перебуває у війні. Ну, десь якось частково в бойових діях, так, хоча б. І оце останній тоді набирає такого фатального значення. Останній перед смертю, останній в житті. І оця от... Такі суєверні ми стали, якщо говорити російською. Це така так, забобонність трохи, і якби це відводить оцю загрозу словом «крайній». Тобто це не... А це тільки моє припущення, але я теж зауважив цю штуку з мовою постійні зміни. Ось, якщо дозволити мені такий, трошки таке відгалуження, ну, почали вітатися «доброго дня». Доброго дня, да, я не вітаю. Я завжди кажу традиційно, добрий день. Так. Воно ніби таке нормативне завжди було в українській мові, але ну чому ні? Доброго дня – це така якась трошки калька з Guten Tag німецької, так? Там, ага. Насправді вони мають коріння та й однакове, якщо говорити «дякую», звичайно. Тобто багато-багато слів в українській мові саме від німецької. Але давайте повернемося до вашого роману. Ну, так, «Радіо Ніч» – така дуже цікава назва, як на мене. Я не мала можливості прочитати, познайомитись так близько з вашим романом, але знаю синопсис. Роман – це нека альтернативна історія, яка ну, трохи, відбувається так, ні, так. В країні в наші часи. 2014-2015 рік? Ні, вона, за моєю версією, відбувається в недалекому від нас майбутньому. Ага, ну, якщо ми тобто, сьогодні так. у нас 21-й рік, то, скажімо, це якийсь 23-й або 24-й. Ага. Далі ні. Тобто там немає такого стрибка в майбутнє. Так? Ага. Але тобто це не фентезі, не фантастика, все ж таки ні. Ні. Це якоюсь мірою така країна, яка дуже схожа на нашу, але водночас 100% нею не є. І герой, який свого часу себе знайшов у певному рок-гурті, він, зрозуміла річ, виступав там, граючи на клавішних інструментах, але його життя і сама доля цього його колективу складається не найкращим чином. Ну, тобто їм ніяк не вдається досягнути якогось публічного масового успіху. Ну, як швидше це такі так, невдахи. Так, так. Ага. І завершується тим, чим у переважної більшості гуртів. Вони всі з усіма розсварилися, розійшлися. Він опинився сам. І опинився на хвилі революції, коли в його країні починаються масові виступи проти режиму на головній площі столиці. Він хоче якось допомогти цій революційній справі. Він щось таке раптом відчув, що він там потрібен. Рокерський дух його привів. Він ніколи особливо не влазив в політику, не цікавився нею, але тут він відчув, що він там потрібен, і він дізнається про те, що одним із трендів революції стали оці вуличні піаніно, старі інструменти, які вивозили з квартир звідкись так. там і розставляли десь поблизу барикад. От, і він став таким одним із символів цієї революції, тобто він ходить в балаклаві і від інструмента до інструмента, і він виконує що завгодно, все, що вміє. От, і він стає дуже, дуже важливим таким, тому що революціонери, протестуючи ці маси, починають вірити, що поки там є він, доти вони будуть успішно протистояти всім атакам. Цікаво, Юрій, ви писали цей образ саме з людини, яку бачили на Хрещатику? Ну, там була не одна така людина, але, звичайно, є кілька таких прямих прототипів.
Єдине доволі суттєва річ, в якій це не сходиться, і це я свідомо відступив від тієї правди, це були переважно молоді музиканти. Угу. Ну, от об'єктивно, за віком це були... А скільки вашому герою? А, ну, десь як мені. Ага, тобто 50 з хвостиком. Ну, так, десь, як це кажуть, з гіршого боку від 50, тобто ближче до 60. Тобто досвіду більше, і він сам рок-н-рольчик, який ви... Який, він, крім того, це важливо, він репрезентує, він схильний до перебільшувань, тому він каже, це така забута музика, її вже сьогодні не слухають, це він так про рок-н-рол. Перебільшує, але в той же час, ну, він має на це деяке право, як от такий от трохи невдаха. Ну, революція терпить поразку, і йому доводиться зі своєї країни зникнути. Тобто це трагічна історія все ж таки? Вона мала би бути трагічною, але я не хотів, щоб вона такою, щоб завершувалася якимось таким фіаско. А тому він нарешті, в цьому віці, він нарешті зустрічає кохання. І це... І це саме його... Це щасливий вихід із цієї історії. Мені здається, що кохання – це взагалі для людства щасливий вихід з будь-якої ситуації. Він в нього перестав вірити на певному етапі свого життя, тому що він надзвичайно вправний, він професійний в сексі. Він свого часу починав як юний порноактор. Крім усього іншого. Дуже цікава доля. Кажіть, будь ласка, з кого ви писали, от, чи близький до вас цей образ? Я розумію, що це таке сукупне, але все ж таки. Так, це сукупний образ. І, ні, тому він і музикант, що це не я. Мої, герої моїх романів, які ближче були до мене, це поети. Поети, так, все ж таки. А тут я писав іншу людину. Юрій, кажіть, будь ласка, мені здається, що кожен роман, коли автор його пише, він пише все ж таки це послання до світу. Ось що ви хотіли донести до світу саме цим романом? Перше речення роману – якщо Бог нам батько, то диявол – нерозлучний друг. І вся подальша історія – це те, як герой намагається віднайти опіку батька, але не може уникнути стосунків з другом. Це ваша історія, власне? Це історія кожної людини. Це історія кожної людини, тому що, я думаю, ми можемо по-всякому там ставитися до загального цього, якби, фаустівського комплексу, так, який в Гете, мабуть, найгеніальніше знайдений. Але, скажімо так, це одна із версій того ж таки Фауста. Тобто цей мій Йосип, герой Йосип Роцький, це насправді такий трохи Фауст наших днів. Не філософ, не алхімік, а от піаніст, клавішник. Про всі ці речі інтелігентні люди в Україні, в Росії, в інших країнах говорили багато років. І всі ці речі обговорювали і приводили багатьох інтелігентних людей не тільки на фестивалі, а приводили на вулиці, на барикади, приводили як вашого героя і, власне, вас приводили до активного політичного життя. Кажіть, будь ласка, от на ваш погляд, який вплив має суспільство на інтелігенцію і який вплив інтелігенція зараз українська має на сучасне життя? І взагалі вона який вплив має? Ну, можна ще запитати, а взагалі вона є? Ну, мені здається, це все ж таки важливо, мало, але є. Це було б дуже трагічно. Я швидше говорив би про якусь спільноту культурно-мистецьку, так? Культурно-мистецьких діячів різного плану. Тому що, тобто, ну, слово інтелігенція, воно таке, так? воно передбачає загалом усіх, хто працює головою, а не руками. Так? Це, ну, такий дуже, це таке якби... більш звужене соціальне, а якщо до поняття, який свого часу там Бердяєв використовував, то це все ж таки люди, які з якимось, ну, можливо, духом суцільним, таким, можливо,
можливо, впливом. Це була небайдужі люди, скажімо так. Це був дух того часу, в якому Бердяєв це знаходив. А він до цих висновків, до цих спостережень дійшов ще в часи до соціалістичних, так? Так, це так, часи, до революційних там. Це останні ієрархічні часи в історії людства. Так. Потім уже всі світові війни, революції, катаклізми. І мені здається, термін інтелігенція втратив будь-який сенс і будь-яке значення. Угу. Тобто той факт, що ця людина, там, скажімо, має диплом вищої освіти, оволоділа таким фаховим, це не робить, так, тому що взагалі немає такої спільноти. Угу. Але те, що об'єктивно існує в будь-якому суспільстві без ієрархії, скажімо так, соціалістичному, називаємо його, а на сьогоднішній день це три чверті всіх суспільств такі на світі, що робить сенс, це, звичайно, той сегмент людей, які от займаються креаціями, так, створенням якогось культурного продукту. Угу. І от у цьому сенсі можна говорити, креативні, звичайно, люди. Про те, що називалось творча інтелігенція. Творча. Так, так, якщо повертатись до мого питання, чи яка має роль? Вона вплив, да, зараз на якісь події, які, ну, в нас відбуваються? Мені здається, попит загалом на якийсь культурний продукт, він невпинно зростає. Ба більше, у ці процеси до них долучаються люди, насправді, завдяки цифровим технологіям, угу, будь-хто на сьогодні може стати відеооператором, кінорежисером. Тобто, ви знаєте, придбавши відповідне там програмне забезпечення, я можу написати музику, хоча не знаю нотної грамоти, так? Uh-huh. Я підозрюю, що так само ми вже, напевно, на порозі створення якихось роботів, які зможуть писати вірші, причому непогані. Так? Тобто поети скоро стануть професією, яка буде не потрібна людству? Ну, це взагалі не професія. Ну, взагалі, і от мені найкраще це те, що поети ніколи якось не були потрібні людству. Так, але вони це, були, вони були потрібні, це, може, бути. Це доходить до своєї такої, ну, такого остаточного логічного, якби, вирішення, так? Поети не потрібні, але чомусь вони є. Але чому вірші потрібні? Значить, те, що є, а потреби в ньому немає, а воно все одно існує, значить, в цьому є ще якийсь вищий сенс. Ось, так? Ось. Тобто, дивіться, тобто цифрові технології, які зараз існують, вони зробили доступніші креативні сфери, вони можуть зробити з будь-кого, ну, якщо не поета, все ж таки, мені здається, якесь таке боже натхнення повинно бути в людині, щоб він став поетом чи письменником, але якусь креативну людину. Так, ну, будь-яка людина на сьогодні, яка завела собі сторінку в Інстаграм, це вже людина-митець. Це вже творча людина. Тобто ми майже всі митці зараз? Ну, так виходить. Угу. А це добре чи погано? Чи це таке... Ну, з точки зору, якби я був прихильником такого, знаєте, підходу, що ми такі жерці, так? Ми мали б над натовпом стояти і формулювати якийсь меседж зверху, там, звідкись з-за хмар, то я б сказав, що це погано. Ну, тобто, забагато всяких розумних розвелося. Так? Але в цілому я насправді розумію, що це єдино можливий варіант розвитку. Просто логіка технологій полягає в тому, що їх не можна одного разу зупинити і закопати все в пісок. Так, вони само розвиваються. Настає момент, коли людина і люди, як такі, втрачають контроль уже над процесами. Так? Оце програмне забезпечення, воно вже без допомоги людини створить там наступну гілку і так далі. І так чи далі, чи так буде далі це мати взагалі якусь відношення до людини? Це залишається тільки приймати.